Всім привіт! Презентую вам лот. Це жіноча білизна бренду Оянда. Тут в лоті будуть знаходитися ось такі боді, представлені в двох кольорах, такого бирюзового та чорного. Боді розміри будуть від S до L. І також є ось таких упаковках труси жіночі. Їхні розміри будуть 38, 42 та 44. Їх буде 9 одиниць. Загалом у нас буде 33 штуки. Боді, до речі, буде 24 штук. Вартість такого лоту 2590 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 79 гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!